30 років тому, після руйнівного цунамі в Індії, Саєд Салаудін Паша вирішив допомогти постраждалим. Він запропонував музику і танці як психологічну реабілітацію. А сьогодні його танцювальне шоу «Диво на колесах» відоме на весь світ. Танцюристи в інвалідних візках виконують класичні та індійські танці і навіть займаються йогою. Мета шоу – показати оточуючим, що люди з обмеженими можливостями не менш талановиті за інших. Саєд подорожує світом, вивчає національні танці, а потім ставить їх у своєму театрі. Люди танцюють, тому що танець може все змінити.